ЗНО відмінили. Найбільше хвилювалася я за деякі теми, я не так добре розуміла. Я приїхала туди десь за 2 години до початку, не заучувати все підряд. На автоматі щось там вирішую. Залишити наші особисті речі на першій парті. Усім привіт, мене звати Дарина, і в сьогоднішньому відео я поділюся своїми порадами щодо складання іспиту НМТ. Якщо вам цікава така тема, то дивіться до кінця. Давайте вже розпочинати. Спочатку я думала, що я буду складати ЗНО. Ще з 2-го курсу коледжу я почала до нього готуватися. Визначила, які я предмети буду здавати. Це англійська мова, українська мова та література, математика та географія. Але ж навесні 2022 року я дізналася, що ЗНО відмінили, і ми усі будемо складати НМТ – національний мультипредметний тест. Туди входить українська мова, математика та історія України. Посилено готуватися я почала ще, як я казала, на 2-му курсі коледжу. Тоді я проходила різні тести в цих підручниках. Вони мені дуже допомогли саме скласти НМТ. До самого НМТ я почала готуватися навесні. Дивилася різні відео на YouTube, вони допомогли мені запам'ятати багато цікавої та корисної інформації. Також я проходила різні пробні тести. Як саме я готувалася, я вирішувала різні пробні тести та дивилася вебінари на YouTube, різні розбори тестів і все таке. Найбільше хвилювалася я за історію України та математику, тому що з українською мовою у мене не було ніяких проблем ще зі школи. Я все розуміла, деякі теми я не так добре розуміла, але я все це повторювала. А з приводу підготовки поради – це не хвилюватися і не заучувати все підряд. Тобто робити якісь дні відпочинку, коли ви можете зовсім відпочити, сходити у кіно, погуляти з друзями і не думати за ці всі іспити, щоб не хвилюватися. За день до іспиту я сильно не готувалася, я дивилася відео в тіктоці, це мій особистий, можна сказати, лайфхак. Я заходила в тікток, вбивала в пошук НМТ, і мені там вибивали різні відео, ті люди, які вже склали НМТ, вони давали якісь поради. Також були розбори вчителів, і я все це якось запам'ятала особисто дати з історії України, і це мені дуже допомогло. Як проходив сам іспит? Нам сказали час і адресу, куди треба приїхати. Я приїхала туди десь за 2 години до початку. Я прочитала номер аудиторії, де я повинна все це складати, та час. Потім нас усіх покликали до ліцею, в нас перевірили документи та пропуск запрошення, яке ми повинні були заздалегідь роздрукувати. Щодо металошокочів та щільних перевірок, цього всього не було. Єдине, нам сказали залишити наші особисті речі на першій парті, залишити телефони. Як тільки ми сіли у кабінет, нам показали правила, з якими ми повинні були ознайомитися. Та ми зайшли в наш особистий кабінет по логіну та паролю, який лежав біля ноутбуків, точніше комп'ютерів. Парти стояли по периметру кабінету, і було легко подивитися на монітор сусіда, подивитися якісь відповіді, але я цього не робила, я сконцентрувалася лише на своїх відповідях, на своїх завданнях для того, щоб не втрачати свій час. Ми писали одночасно один і той же самий варіант. Списати мені здавалося було дуже легко, і ніхто не перевіряв, куди ти повертаєшся, що ти робиш. За нашими діями ніхто так щільно не спостерігав. У нас було 2 інструктори, 2 жінки, які займалися, можна сказати, своїми справами. Так, вони дивилися, щоб ми не ходили по кабінету, щоб все було добре, щоб ми не відволікали один одного, але прям не дивилися нам в очі. Також мені дуже сподобалася підтримка інструктажів. Вони нас дуже сильно підтримували, вони казали нам гарні слова, що в нас все вийде, що все буде добре. Тому ми сконцентрувалися та гарно підготувалися. З математики нам дали окремо вкладку, де були усі формули, які нам знадобляться на іспит. І було насамперед дуже легко, якщо ви знаєте цю формулу, знаєте, як її примінити, то взагалі питань не буде. Часу усім вистачає 60 хвилин, але я вам раджу не зациклюватися на якомусь одному питанні, а йти далі. Якщо ви, наприклад, не розумієте, про що йде мова, ви потім повернетеся до цього питання, йдіть далі, не втрачайте час.
В мене виникла така дивна ситуація щодо математики. Я не зрозуміла три питання і вирішила робити історію, а потім повернутися до цих питань. І в мене залишається десь 15 хвилин до кінця тесту. Я згадую про ці три питання і просто на автоматі щось там вирішую. Тільки закінчився тест, закінчився час, треба було покликати інструктора для того, щоб вона завершила ваш особистий кабінет, поставила відмітку, що ви його здали. Та ви повинні переписати ваші результати. Результати ваші написані на ноутбуці за шкалою 35 балів. Тобто, якщо у вас все вірно, це 35, якщо щось невірно, то це 0. У мене були ось такі результати, я їх переписала, а потім десь через тиждень вони мені вже прийшли на особисту сторінку. Тепер переходимо до моїх особистих порад. Найголовніша порада – це не хвилюйтеся. Якщо ви готувалися, якщо ви впевнені в собі, то хвилювання – це загалом щось зайве. Тому що якщо ви будете дуже сильно переживати, то ви просто не зможете сконцентруватися і вирішувати те, що ви знаєте. Я в вас вірю, у вас все вийде. Я впевнена в ваших силах. Я з вами буду вже прощатися. Якщо вам це відео було корисним, то ставте вподобайку. Якщо я не помиляюся, то лайк – це вподобайка. Підписуйтесь на мій канал та зустрінемося у наступному відео.